сильних снігопадів уже немає, а от наслідки у прямому сенсі цього слова потрібно розгрібати. Люди скаржаться, якщо центр міста ще більш-менш розчищений, то на тротуарах чи пішохідних переходах ходити складно. Ніхто не чекав такий сніг, так що, я думаю, 2-3 дні розтане і все буде в порядку. Уже нема сил. Складно, дуже складно. Реагують люди по-різному. Хтось нарікає на комунальні служби, а хтось – лопати до рук і чистить сніг самотужки. Проблеми із ускладненням руху виникли і у Мукачівському районі. Зокрема, у селах Верхній Коропець, Німецька Кучава і Буковинка. І справді дістатися Німецької Кучави та Буковинки зовсім непросто. Мало того, що дороги не розчищені, та й під снігом лід. А це неабияк ускладнює рух місцевих жителів та їхніх автівок. Люди обурені. Хтось звинувачує у всьому сільську владу, а хтось каже – це природа. Тим більше на дворі зима. Чому ж тоді для людей снігопад став таким сюрпризом? Люди тут просто додому по 8 годин 10 не можуть добратися. Ламається ходова, повороти у нас тут затяжні, машини скидує. У Європі готовляться до зими літо, а у нас під час снігу. Ситуацію, що склалася, пояснив сільський голова Верхнього Коропця. Він каже, чистити сніг узялися того ж дня. Але через те, що його було дуже багато, техніка просто виходила із ладу. Дав взяла КПМ-ку. Вона в Кушановиці вже зранку поламалася в Кушановиці. Друга машина вже пішла, вже поїхала на Кучаву, Буковинку і на Ділок, ну, теж Бабичанської сільської ради. Але вона теж не доїхала. Підтверджує це і жителі села Буковинка. Просто гори, а в горах яка їзда. І забуксував, і тепер там мучиться, і не може сюди проїхати далі. Хто винен? Ніхто не винен. Природні умови винні. Сільський голова каже, наразі у них є домовленість із підприємцем, однак він надасть техніку тільки після ліквідації наслідків снігопаду у кількох селах Мукачівського району. На сьогоднішній час ми чекаємо, має прийти трактор, яким ми будемо теж не тільки свої комунальні дороги чистити, але й чистити і дороги місцевого значення, районні дороги. З таку проблему виникли складнощі із руху маршрутних автобусів до Німецької Кучави та Буковинки. До того ж, у разі нещасного випадку до сіл не зможуть дістатися екстрені служби. По синоптикам, якщо будуть 20, свише 20 градусів, 24, що воно буде творитися? Ні швидка не добереться сюди, ні рятувальники, ні пожарники, ніхто. Варто сподіватися, що техніку у селах таки дочекаються, а дороги вдасться почистити. Однак і справді прогнози невтішні. Наприкінці тижня синоптики обіцяють більше 20 градусів морозу.